Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машійка на каналі Файна Кухня. Сьогодні довгоочікуване відео. Розкажу та покажу, як виростити пшеничну закваску для хліба з нуля, використовуючи всього 2 інгредієнти – борошно та воду. Це відео базується на моєму досвіді. Такого рецепту ви в інтернеті точно не знайдете. Є багато подібних, але такого нема. Єдина умова – дивіться відео до кінця, не пропускаючи жодної секунди. І тоді на 100% у вас вийде чудова, активна, гарна пшенична закваска для хліба. Бо випікати хліб – це справжній кайф. Починаємо! Для приготування закваски для хліба нам необхідні всього 2 інгредієнти – це вода та борошно. Вода обов'язково повинна бути фільтрованою. Ні в якому разі, друзі, не беріть звичайну водопровідну воду, тому що така вода містить хлор та інші домішки, які, самі ви розумієте, негативно впливають на розвиток корисних мікроорганізмів, необхідних для ферментації борошна та води. Другий важливий інгредієнт – це борошно. Ви можете взяти або пшеничне цільнозернове, або житнє цільнозернове. Чому важливо брати саме цільнозернове борошно? Тому що воно містить висівки, зародок і більше мікроорганізмів, які природно присутні на оболонці зерна. Це прискорює процес розвитку закваски. Цільнозернове борошно або пшеничне, або житнє набагато швидше ферментується, ніж звичайне відбілене пшеничне борошно. Закваску я буду вирощувати на основі пшеничного цільнозернового борошна. Ось так воно називається, ось його склад. Купила я таке борошно у Мельника, показується для тих, хто живе в Канаді, можливо, хтось захоче вирощувати саме з таким. Звичайно, не обов'язково брати саме таке борошно. Беріть будь-яке пшеничне або житнє цільнозернове. Головне, щоб воно було хорошої якості і від бренду, якому ви довіряєте. Також нам знадобиться банка. Дуже зручно брати велику банку, особливо на перших порах. Банку необхідно накрити або якоюсь тканиною, або можна взяти харчову плівку і легенько нею накривати. Беріть те, що у вас є. Також нам знадобляться ваги, всі інгредієнти ми будемо зважувати. Я особисто не люблю рецептів, де сказано, що все змішати до утворення суміші як густа сметана, рідка сметана, як крем. Для мене це не працює, тому я рекомендую все виконувати точно, щоб був хороший результат. Перемішувати інгредієнти можна ложкою або паличками для суші, ну а для того, щоб зачищати стінки банки від закваски і бачити, як вона розвивається, зручно це робити ось такими силіконовими лопатками, якщо у вас є. І також в нагоді буде резинка, або можна взяти фломастер, яка буде маркером того, як росте, як розвивається закваска, наскільки вона піднімається. І це все. Починаємо вирощувати закваску. День перший. В банку наливаю 50 мл фільтрованої води кімнатної температури. Додаю 50 г пшеничного цільнозернового борошна та все перемішую. Зачищаю стінки банки, накриваю тканиною або можна харчовою плівкою. І для того, щоб бачити, на якому рівні зараз знаходиться закваска, використовую резинку або можна позначити маркером. Цю банку необхідно покласти в тепле місце на 24 години. День другий. Подивіться, друзі, як виглядає моя закваска. Вона зовсім трішечки збільшилася в розмірі та з'явилися бульбашки. Пам'ятаємо про те, що в кожного борошно різне, різна температура в хаті, а також вода. І все це впливає на розвиток закваски. У когось процес буде йти скоріше, у когось повільніше. Наберіться терпіння. Тепер робимо те ж саме, що і першого дня. Додаємо 50 мл води, 50 г борошна. Перемішуємо, зачищаємо стінки, накриваємо банку і знову в тепле місце на 24 години. День третій. Подивіться, друзі, як виглядає закваска.
За останні 24 години вона дуже високо піднялася в цілих 3 рази і опустилася. Закваска піднімається тоді, коли в неї є їжа, тобто вода та борошно. Як тільки її їжа закінчується, вона опускається, так само, як ми з вами. Коли ми їмо, у нас є багато енергії, ми активні. І як тільки ми стаємо бути голодними, наша енергія теж трошки зменшується. Так само працює і закваска. Зверху вона трошки пінна, така рідкувата. Тепер додаємо 50 мл води, 50 грамів борошна. Все те ж саме. Перемішуємо і знову в тепле місце на 24 години. День 4. На відміну від попереднього дня, закваска зовсім трошки збільшилася в об'ємі. І це абсолютно нормально, не хвилюйтеся. Але в ній з'явилося набагато більше бульбашок. За консистенцією вона нагадує рідку кашу. Тепер від цієї закваски нам потрібно відібрати 50 грамів і додати до неї 50 мл води, 50 грамів пшеничного цільнозернового борошна, перемішати та покласти в тепле місце на 24 години. Та закваска, яка у вас залишилася в банці, ви можете її віддати комусь, і той може продовжувати підкормлювати і отримує в результаті закваску, або просто викинути, тому що вона ще не придатна до використання. Побачимося через 24 години. День 5. Закваска збільшилася в об'ємі в 2 рази, вона вся в пухирцях, активна, по консистенції як густа каша. Фактично, вона вже є готовою для випічки хліба, але хліб з такою закваскою не вийде дуже гарним. Його реально випікати, але бажано зробити закваску трошки сильнішою, для того, щоб ви були дуже задоволені результатом. Я відібрала 50 грамів закваски, додаю 50 мл води, 50 грамів борошна, перемішую і знову кладу в тепле місце на 24 години. Та закваска, яка у вас залишилася в банці, з нею можна готувати млинці, оладки, віддати друзям або виконати. Вирішувати тільки вам. День 6. Пройшло тільки 12 годин, але за цей час моя закваска вже встигла збільшитися в об'ємі цілих 3 рази і навіть почати опускатися. Це говорить мені про те, що її не влаштовує підкорм 1 раз на день і в тій пропорції, в якій я це робила раніше. Починаючи з сьогоднішнього дня і надалі, я буду підкормлювати закваску 2 рази на день. Вранці та ввечері. В пропорції 20 грамів закваски, 40 мл води, 40 грамів борошна. Друзі, хочу наголосити на тому, щоб ви спостерігали за своєю закваскою, адже в кожного різна температура в хаті, різне борошно, різна вода. І все це впливає на закваску, адже вона живий організм. Якщо на 6-й день ви побачили, що на протязі 12 годин ваша закваска піднялася, але вона не опускається, це означає, що потрібно далі продовжувати її кормити в тій пропорції, в якій ми робили 5-й день. Якщо на 6-й день ви побачили, що закваска так само поводиться, як в мене, значить час переходити на підкорм 2 рази на день в пропорції, яку ви бачите на екрані. Моя закваска вже готова до випічки хліба, але я хочу впевнитися, що з нею все добре. Тому сьогодні на 6-й день я її буду підкормлювати вранці та ввечері в пропорції 20 грамів закваски, 40 мл води, 40 грамів борошна. І подивлюся, якщо завтра вона буде у мене така гарна, активна, то точно можна сміло випікати з нею хлібчик. День 7. Моя закваска гарно піднялася, пройшло всього 10 годин, а вона збільшилася в об'ємі більше, ніж в 3 рази. Вся в пухирцях, активна, можна сміло замішувати тісто для хліба.
Ви виростили закваску, а що ж робити далі? Ви повинні вирішити для себе, як часто ви хочете випікати хліб. Якщо ви плануєте випікати хліб більше, ніж один раз на тиждень, то я рекомендую зберігати закваску при кімнатній температурі і підкормлювати її 2 рази на день, вранці та ввечері. Пропорції 20 г закваски, 40 г борошна, 40 г води. Якщо ви плануєте випікати хлібчик 1 раз на тиждень, я рекомендую зберігати закваску в холодильнику і підкормлювати 1 раз на тиждень. От вам, припустимо, потрібно випікати хліб. Закваска в холодильнику. За 24 години ви її вийняли з холодильника, взяли 20 г закваски, 40 г борошна, 40 г води, перемішали, залишили на 12 годин. Потім ви впевнилися, що закваска гарно піднялася. І далі вже можете її готувати до випічки хліба, як потрібно за рецептом. Все легко і просто. Заглядаючи наперед, я знаю, ви точно будете запитувати, чи можна закваску підкормлювати звичайним пшеничним борошном, не цільнозерновим. Так, друзі, звичайно, можна. І я, наприклад, в своїх відео використовую саме таку закваску. От зараз на відео ви бачите, я підкормила закваску звичайним білим пшеничним борошном. Коли ви виростили закваску на пшеничному цільнозерновому борошні, ви вже створили ту флору, виростили дикі дріжджі, і вам нема потреби переживати, що надалі, якщо ви почнете підкормлювати закваску звичайним пшеничним борошном, не цільнозерновим, що з нею щось станеться. Нічого з нею не станеться, все буде добре. Для експерименту 2 дні підряд я підкормлювала вирощену закваску пшеничним білим борошном і подивіться, що в мене вийшло. 2 закваски. Перша – це та, яку ми з вами виростили на пшеничному цільнозерновому борошні. Друга – це та, яку ми виростили, але 2 дні я її підкормлювала звичайним білим пшеничним борошном. Слідуючим відео буде ще одне про те, як використовувати цю закваску для хліба. Що робити, як випікати перший хліб. Я не хотіла додавати це до цього відео, щоб воно не було занадто довгим. Сподіваюсь, друзі, що вам все було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання під відео, з радістю буду на них відповідати. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали. До нових відео. Всім па-па!